Вітаю усіх, хто нас дивиться. У сьогоднішній програмі говоримо про реформи в освіті. Гість програми Володимир Камишин, директор Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України. Пане Володимире, ми говоримо про реформу освіти, яким шляхом вона повинна йти. Освіта – це та галузь, яка завжди реформується. Але ваш інститут працює над певними проектами, які можуть бути в нагоді якраз в процесі сучасної реформи освіти. Звичайно. Освіта – це є система взагалі дуже консервативна. І по своїй суті вона і повинна бути консервативною, тому що це є шлях передачі знань від старшого покоління новому поколінню. Якщо це зруйнувати, то, звичайно, і ніякої освіти не буде. Але консерватизм освіти зараз стикається з викликами, пов'язаними з дуже високим темпом життя. От. І відповіді на цей виклик ми повинні знайти. Знайти в освіті, знайти в нашій діяльності. З одного боку, не зруйнувавши те, що вже є нароблене, і те, що за рахунок чого ми виховуємо нове покоління, а з іншого боку, прискорити весь цей темп, прискорити, реформувати освіту з тим, щоб вона відповідала зараз вимогам життя. От. Що пропонує інститут на сьогодні? Проблемами, які має цей інститут, це перш за все проблеми обдарованої дитини. Ми би свою діяльність висловили так, чотирма словами, наша мета нашого інституту. Це пошук, виявлення, розвиток та підтримка обдарованої дитини. Тобто виявлення, пошук, розвиток і підтримка. В цих словах і якраз і заключається необхідність того, що ми пропонуємо. Тобто, ми зараз кажемо, що в системі класно-урочної освіти та класно-урочної системи, коли у педагога є там 30-40 учнів там, чи 20 учнів, в залежності від класу, майже неможливо за 45 хвилин уроку дійти до кожної дитини, побудувати її шлях розвитку, дати відповідні завдання, врахувати її особливості психічного стану, особливості її розвитку тощо. Ну, а з іншого боку, коли ми кажемо про обдаровану дитину, то ми завжди, зазвичай це дитина, яка дуже незручна для педагогів. Тобто їй потрібно щось завжди потрібно. Вона задає незручні запитання, вона не така, як всі. От. І взагалі зараз система освіти побудована таким чином, щоб всіх вивести на середній рівень. Тобто ті, хто слабкіше, підтягнути до цього рівня, а ті, хто вище такого рівня, ну так, не висовуватися з цього рівня. От. І це, на мій погляд, дуже-дуже неправильно. Чому? Тобто це основний аспект, який треба реформувати в освіті. Реформувати і ламати. От. Чому? Тому що в середньому рівню, от тих програм, які зараз написані, ті програми, які існують, в середньому рівню відповідає тільки 20% дітей. Ну, всі інші 80% або нижче, або вище. От. І будувати всю освіту на 20% дітей, ну це, на мій погляд, зовсім неправильно. А ці 20% ви визначили яким чином? Ну, це не наше дослідження, але це відомо. Звичайно, що це середній рівень. От. І наше завдання, скажімо так, щоб для того, щоб з одного боку і залишити традиційність освіти, консерватизм і спадкоємність, от, дати такі механізми вчителю, дати механізми для того, щоб обдаровані діти могли би собі себе проявляти, себе розвивати, і педагог міг би дійти до кожної дитини. Я наведу такий приклад. Ми розмовляли в цьому плані із ректором Київської політехніки з Горовським, із ректором університету Шевченка паном Губернським. От, що зараз система вступу до вуза, яка покладена на ЗНО, от, вона передбачає таке, скажімо, пряме відповіді на запитання, ставимо галочки, комп'ютер обробляє, тобто контроль такого середнього рівня, який не враховує чисто знань, який не враховує творчий потенціал. Тобто, скажімо, дитина дуже знається на фізиці, вона проводить дослідження, вона знає дуже багато і добре навчається по фізиці, вона їй цікава, вона працює там в наукових товариствах, в цих всіх гуртках тощо. А з іншого боку, в неї дуже погані знання там
з української мови. Да. І вона майже не має шансів вступити до інституту. От, тому що такі перепони. Тому ми, звичайно, і система ЗНО, вона дозволяє подолати корупцію, зробити прозорим вступ до інститутів тощо, але вона не враховує цей творчий потенціал. Творчий потенціал дітей, які, скажімо, дає можливість потім дитині стати не просто фахівцем, а суперфахівцем в своїй галузі. Це теж в нашій освіті треба якимось чином виправити. Звичайно. Але я не проти ЗНО, знов-таки. Це є перший шлях. Це є перший крок для того, щоб зробити все це прозоре. А другий вже крок, наступний крок, то повинні бути ці творчі конкурси, повинні бути виявлення дітей, яких таких особливих, які чимось дітей, дуже цікавляться. Які дуже таким цікавим. До речі, в Радянському Союзі така система була. І ви, може, ви не знаєте, але деякі вузи провідні, скажімо, там фізико-технічний інститут МВТУ імені Баумана, вони проводили вступну кампанію на місяць раніше всіх інших вищих навчальних закладів, навмисно. І відбирали дітей не тільки за знаннями по результатах екзамену, а на результат, по результатам ще й співбесіди, де якраз перевірялась така креативність, активність, зацікавленість тощо. Да, і ми мали можливість вступити в ці вузи ті, хто мав навіть не прохідний бал, але на такій творчій, скажімо, співбесіді себе показав. То і при цьому в сучасних умовах, на мій погляд, теж це є напрямок реформування і необхідно. Який треба це, врахувати і вести, можливо, це у вступній кампанії. Враховувати в вступній кампанії. І є підтримка, і я казав ще з боку наших провідних українських вузів, для того, щоб це все організувати. Звичайно, це треба продумати дуже уважно, але і зволікати з цим не потрібно. Як сьогодні Інститут обдарованої дитини вирішує проблему обдарованої дитини в тих школах, де ваші проекти вже реалізовуються, де користуються вашими порадами, вашими методичними порадами, вашими програмами комп'ютерними і, зокрема, вашими книжками? Ну, по-перше, наше завдання все ж таки дати можливість вчителю дійти до кожної дитини. Це не дуже просто. Навіть скажу, що зовсім не просто. Ну, давайте просто подивимось, яким чином ми можемо побудувати індивідуальний шлях в навчанні, в вихованні однієї дитини. От нашої дитини. Да. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, перш за все, врахувати її особливості, її стан психофізіологічної особливості, медичні особливості, здоров'я, її здібності, її досягнення. Тобто повністю тому, що зібрати інформацію про дитину, але і це, в сім'ї, в але школі, в середовищі, і власне, да, але це не все. Стан. Ще повинні ми оцінити середовище, яке її оточує, тобто подіагностувати таким чином всіх однокласників, з якими вона спілкується, подіагностувати батьків, подіагностувати вчителів за відповідними тестами, а тести ці досить великі, тобто деякі, скажімо, тривалість їх досягає там 4-5 годин, для того, щоб це всебічно подіагностувати, їх дуже багато. От, все це проаналізувати і вже на підставі цього будувати. Так от, без допомоги інформаційних технологій, без допомоги комп'ютера, звичайно, це взагалі неможливо. От, тому розроблена відповідна програма, от, а зараз вона взагалі переведена в інтернет, от вона існує в інтернеті, так званих хмарних обчисленнях, от, і яка дозволяє все це зробити на, скажімо, загалі класу, на загалі школи, на загалі району і взагалі навіть області зробити це і продіагностувати всіх дітей, от, і дати відповідні характеристики, але це тільки перший шлях. Другий шлях – це вже побудова проєктування відповідних програм. Програм, направлених як в цілому на клас, на школу, направлених індивідуально на кожну дитину. Що їй робити, яким чином робити, яка послідовність дій, яка послідовність заходів. От, загалом в класі, загалом в
школі, в мікрогрупах. Ви знаєте, що в класах завжди існують якісь мікрогрупи, існують лідери, там, підлідери тощо. Є дуже, це ж соціальна система, існує дуже багато. І вона дуже хаотична. Взаємозв'язків. І тут дуже уразливими є якраз обдаровані діти. Тому що в більшій своїй частини вони не розуміють зі своїми однокласниками. Однокласники їх не розуміють, тому що вони в чому-то їх вищі, хто там заздрить, хто не розуміє взагалі, чим вони займаються. І вони стають відторгнутими від класного колективу, от, стають... І відповідно менш соціалізовані. Менш соціалізовані, в них підвищується там тривожність, може підвищується агресивність тощо. І це з цим також треба боротися, таким же ж чином будувати весь цей шлях. І ми повинні дати, навіть в системі класного розчину, повинні дати механізм вчителю, який дозволяє дійти до кожного вчителя. І тут я хотів би ще зосередити увагу на великій ролі сім'ї, на великій ролі батьків. От, в цей процес потрібно активно включати батьків, активним чином включати батьків. Не тільки там один раз на півроку збирати на батьківські збори, там, з метою збору грошей, от, але і один раз на півроку сказати 5 слів про дитину. Це потрібно бути активний, безпосередній процес кожного дня. От, і знов-таки це можливо зробити за допомогою інтернету, за допомогою сучасних інформаційних технологій, коли батько чи мати може зайти в комп'ютер, включити комп'ютер, зайти в інтернет і на особистій сторінці своєї дитини, звичайно, за пароленою, там, захищеною, подивитися поради психологів, поради вчителів, подивитися програми, які побудували для розвитку її дитини, подивитися свої обов'язки, що їм потрібно зробити для того, щоб розвинути свою дитину. От. Які є здібності у дитини, які є нахили, як їх краще розвивати. Тому що у багатьох випадках, знаю, у багатьох сім'ях, да, от, більшість батьків йдуть по принципу, от мене там виховували таким чином, мої батьки. І я виховував. От мене там заставляли там на фігурне катання, але з мене не вийшло там чемпіона світу, але я свою дитину буду заставляти. А вона не хоче туди йти. Вона не хоче тим займатися. От, вона не хоче там, батько там інженер, він заставляє там літаки будувати. Вона хоче там танцювати. Тобто визначення здібностей і розвиток тих здібностей, які притаманні цій дитині, це головний пріоритет, на вашу думку, в сучасній освіті має бути, так? Так, в сучасній освіті. Але це потрібно бути певна переорієнтація. Зараз у нас йде орієнтація, перш за все, на академічну успішність. От. Коли ми оцінюємо школи, ми оцінюємо там вчителів, ми оцінюємо своїх дітей, як вони вчаться, які оцінки їм виставляють. Це не головний критерій. І в результаті що ми маємо? Тобто дитина закінчує школу там з добрими оцінками, закінчує потім інститут з червоним дипломом і залишається без роботи. От, до речі, от наведу такий приклад. Я був в Криму минулого року і нас запросили там в кафе. От, ті організатори конференції, які були. І нас обслуговував офіціант, дуже такий хлопчик, молодий, активний, видно, що дуже розумна дитина. І його мій колега питає, ти, мабуть, студент, ти вчишся, ти підробляєш, а він з такою гордістю каже, а я вже закінчив. Мені трошки стало соромно за нашу систему освіти, вищої освіти, яка не дає шлях в житті. Тому шлях перебудови повинен бути якраз у зміщенні акцентів. Не оцінка, не академічна успішність, а успішність в житті. Тобто ти необхідно будувати не направленість на як критерій успішність закінчення школи, успішність закінчення інституту, а успішність в житті, тобто побудови свого життєвого шляху таким чином, щоб він
був максимально використовував здібності ваші, тобто здібності дитини, які в неї закладені. От. І тут дуже багато є простору для такої профорієнтаційної роботи. У нас розроблено певний перелік тестів, які якраз дозволяють відповісти на питання. От для старшокласників ми якраз і в нашому кабінеті це проводимо, в діагностичному кабінеті нашого інституту, відповісти на питання для старшокласників, а в якій сфері діяльності вона буде найбільш успішною. Скажімо, зрозуміло, що не всі можуть бути там авіадиспетчерами. От, там, не всі можуть бути спринтерами. Навіть такий приклад, що не всі можуть бути токарями. Та. Сантехніка зараз знайти взагалі дуже важко в цьому плані. Хоча, насправді, таких людей, які дуже здібні до певного виду діяльності, дуже багато. От. І треба якраз дати можливість усвідомити дитині саму себе, і, тому що більшість дітей, коли вони вступають і вибирають свій життєвий шлях після закінчення школи, вони в більшості випадків покладаються на думку своїх батьків, на другому місці це думка своїх друзів, і десь там 3-4% тільки покладаються на свої здібності. А це зовсім не та картина, яка повинна бути. Тобто дитина приходить до вузу на 3-4 курсі, розуміє, що це не її, але треба отримати диплом, вона доучується до диплома, от, ця спеціальність їй не потрібна, магна витрачені гроші держави, магна витрачені гроші батьків, магна витрачений час для цієї дитини, тому що найбільш продуктивний возраст, ви розумієте, що це 22, 25, 28 років для людини. От, і скільки в цьому плані, скільки коштів, скільки взагалі економіка втрачає нашої держави. Зрозуміло. Ви говорили про інформаційні технології, тобто в вашій програмі, тобто враховуючи, що ми говоримо про реформу освіти, задіяна власне вся система, яка пов'язана з інтернетом, комп'ютерними програмами, володіння комп'ютером, знання комп'ютерних програм. Це обов'язково. Більше того, я можу сказати, що зараз обов'язковими для будь-якої людини, яка хоче знайти себе в світі, знайти собі роботу, бути успішним в житті, обов'язковими є дві компетентності. Це обов'язково для дитини, яка закінчує школу. Це перша компетентність і знання – це комп'ютерна компетентність. Тобто обов'язкове знання комп'ютера. Будь-який так само, як знати алфавіт. Звичайно, так і саме, як раніше знати, вміти читати і писати. Мабуть, зараз не можна і уявити таких професій, де б не потрібен був би знання комп'ютера. Взагалі, в сучасному житті неможливо вже жити без знання комп'ютера. Неможливо вже управляти навіть телевізором, неможливо управляти мікрохвильовою пічкою, холодильником без знання цього. Тобто це абсолютна компетентність. Друга компетентність – це знання іноземної мови. І не просто знання іноземної мови, нам «I love you», от, на рівні, а цивільне володіння іноземної мови. До речі, ми молодих співробітників в свій інститут приймаємо тільки за умови цих двох критеріїв. Тобто, не зважаючи на те, що в нас невеликі заробітні плати, не вводимо бюджетна установа. Але якщо людина, молода людина, яка приходить до нас, хоче до нас працювати, вона не вільно не володіє наземною мовою і вільно не володіє комп'ютером, на жаль, ми її не приймаємо. От. І це вже є просто необхідність нашого життя. Ми завжди кажемо, що от ми будемо жити в інформаційну епоху, ми будемо там переходити до постіндустріальної епохи тощо. Шановні, ми вже живемо. Ми живемо вже в інформаційну епоху. Все, зараз не можна жити без комп'ютера. У нас, якщо трапляється це дуже рідко, якщо у нас відключається інтернет, да, все, інститут не працює, я всіх співробітників відпускаю додому, тому що вдома в них є інтернет. Все, це працювати вже науковцю неможливо. Оце відноситься до будь-яких сфер життя. Гаразд. Чи можна, адже небагато зараз шкіл в порівнянні масштабах України задіяні в рамках
проєктів вашого інституту. Чи можна сьогодні прогнозувати, що, уявімо собі, Міністерство освіти дуже зацікавилося вашим проєктом і планує, власне, за проєктом вашого інституту обдарованої дитини виявляти і працювати з обдарованими дітьми і усіх школ України? Чи готові ви на сьогодні, там, не знаю, через рік, через два, почати такий масштабний проєкт перебудови освітньої сфери України? Ну, я б це не казав би в майбутньому часі. Це готові вже. Я б це казав вже навіть в минулому часі. Я б не казав, що міністерство зрозуміє. Міністерство зрозуміло, є відповідний наказ міністерства про впровадження системи психолого-педагогічного проєктування по всій Україні. Є відповідне, це все зрозуміло. Але чисто фізично, ми не можемо, тобто, однією-двома особами охопити 22 тисячі шкіл, які є в Україні. От, це 22 тисячі співробітників. Да? Ну, як зараз ми досягли межі, в якому плані, що зараз більше 300 шкіл працює за цією системою, за цією програмою, яка затверджена міністерством. От, тобто, якщо ми кажемо, що один день на кожну школу, це вже 2 роки у нас майже пройшло, 1,5 роки пройшло. Тому ми йдемо іншим шляхом. Ми зараз розробили систему, яка працює в інтернеті, в так званих, ще скажу, хмарних обчисленнях. І можна зайти через інтернет і працювати в інтернеті. І таким чином вже ми перебудовуємо цю систему для того, щоб ми могли охопити якраз всі ці школи. Як тільки вона зараз пройде вже дослід, вона вже розроблена, зараз йде дослідна експлуатація на декілька десятках шкіл. От, ми закінчимо, впровадимо вже в промислову експлуатацію, і в тому плані, після цього, я сподіваюся, що кількість шкіл зросте на порядок в цьому плані. Інший проєкт, який в нас вже дуже широко впроваджений, вже існує декілька років, і його знають, ну, я думаю, що дуже багато вчителів, освітян знають, це всеукраїнський освітній портал «Острів знань». Його зробили наші співробітники, він починається з 2004 року. І зараз вже більше 20-25 тисяч відвідувань на цьому порталі в день. Тобто на день більше 25 тисяч відвідувачів знаходяться на цьому порталі. Це є якраз впровадження тих технологій. На цьому порталі можна знайти будь-яке. Він розроблявся не тільки для учнів, щоб освітні матеріали. Він розроблявся для вчителів, щоб свої розробки ставити. Він розроблявся для батьків, щоб батьки знайшли свої відповіді. Він розроблявся для розваг і дітей. Розроблявся для того, щоб зробити все це спілкування. Це теж дуже велика програма. Я думаю, що більшість освітян, у всякому разі, ці проекти знають. Зараз ми хочемо донести знов-таки, тому що інститут невеликий, охопити треба всю Україну. Ми пішли шляхом створення в кожній області регіонального нашого центру, на який було покладено якраз розповсюдження цих наробок, цих методик для найбільшої кількості шкіл. Я думаю, що ці обласні центри, після того, як ми проведемо з ними навчання, організуємо їх роботу, налагодимо цю роботу, тому що ми почали тільки декілька місяців тому. Вони почнуть створювати районні центри. Потім ці центри будуть дійти, потрібно буде до кожної школи. І таким чином ми невеличкими ресурсами організаційно, знов-таки з використанням комп'ютерів, інтернету тощо, можемо дійти до кожної школи, до кожної дитини. Ви можете запитати, а як дійти, якщо не у всіх школах є інтернет? А тут я вам можу сказати, що, по-перше, затверджена програма, яка вже виконується, і буде виконана, це 100%. Які покладено завдання всім освітянам, всім вчителям оволодіти комп'ютером. Зараз на ринку існує дуже багато операторів по підключенню в інтернет, мобільний зв'язок. Зараз у будь-якій частині України за досить невеликі кошти ми маємо вихід в інтернет. В цьому немає питань. Ми були навіть в Карпатах, в горах, і там чудово працює інтернет з великою швидкістю. Я був навіть здивований. Не в цьому плані. Тобто це питання
не, навіть не 4-5 років, це питання там 1-2 роки, і всі школи будуть комп'ютеризовані, у всіх школах буде інтернет. Чи маєте ви вже якісь наочні результати своєї роботи в рамках тих проєктів, які проводите в школах? Звичайно, можна приводити дуже багато цифр, наскільки збільшилась там згуртованість колективу, наскільки зменшилася агресивність, наскільки збільшилась увага там к дітям, тощо. Є всі відповідні цифри, вони в статистичних таблицях, там дуже велика книжка, це все можна відповідно подивитися, і це є постійний моніторинг нашої роботи. Але якщо ми навіть декільком дітям допомогли знайти себе в житті, це вже то теж дуже велика заслуга, але і це ми проводимо в рамках експериментальної роботи. Я вже казав, що в нас відкритий відповідний кабінет діагностичний, де ми діагностуємо старшокласників і допомагаємо визначитись шляхом в житті, ну, куди їм йти там, на артиста в театральний чи в технічний вуз тощо. Більш того, ми дуже тісно співпрацюємо з київськими декількими школами от, в плані експериментальної роботи, і проводили там комплексну діагностику. Виявили декілька дітей так званою прихованою обдарованістю, що було дуже несподівано і для батьків, і для вчителів. Зараз деякі діти по тим напрямкам, які ми вказали, вже починають виступати не тільки на районних там, і міських намаганнях, вже на загальноукраїнських. І здобувають відповідні досягнення. Гаразд. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!